Слава Богу! Мир вам, брати і сестри! Я радий, що в вашій церкві сьогодні. Я знав, що така церква є, велика церква. І тут багато моїх земляків є, з Тернопільщини. Я сам Шумське, в Тернопільській області, являється пастором церкви. Я бачу, побачив моїх земляків, я дуже зрадів. І взагалі, брати і сестри, хочу сказати, далека земля, Тернопільщина від Америки, сюди від до Каліфорнії, далекий світ. Але угодно було Богові, щоб ви були тут. Ми там. І ми всі стремимося до нової країни, в якій ми розуміємо, не наше тут житництво, не в Америці, не на Тернопільщині, не чи іншій країні. Ми тимчасові всі, гості на землі. Шлях даний Богом нам пройти. Ми вірні, що були йому до кінця. Слава Богу! Тому, дорогі мої, маючи такий добрий час, я читаю Слово Божє. Книга Псалмів, 89-й Псалом. Три вірші. З 9-го починаю. Бо всі дні наші промайнули у гніві Твоїм, скінчили літами своїм, як зітхання. Дні літ наших у них 70 літ, а при силах 80 літ, а гордощі їхні страждання і марнота, бо все швидко минає, і ми відлітаємо. І 12-й вірш каже, навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре. Брати і сестри, життя наше на землі посчитане. Дні наші в Бога посчитані. Ще ні одного із них не було, а вони вже пораховані. Як п'ядями вимірені наші дні життя. І Бог про це все знає. Сьогодні мене дуже торкнув вірш, та розказувала, що, як, цей, щоб заключити завіт зі смертю. Знаєте, він мене торкнув. Я думаю, багатьох вас теж торкнув. Бо ми не знаємо того дня, коли закінчиться наш останній день. Тому, дорогі мої, коли ми читаємо цей псалом, і ми бачимо відносно мудрого серця, молився Мойсей, Божий чоловік. Це його молитва була до Бога. Мойсей, Божий чоловік, який в своєму житті багато чого випробував. Його народження, його виховання, і все це життя його в фараоному домі. Потім його життя в пустині, який він там проживав, втікаючи від лиця фараона, а потім він вів Божий народ. І він зрозумів, як треба мудрості, щоб пройти цей шлях, даний від Бога цього життя. Що ж тих 70 років, як він пише тут, 70 років, при Великій крепості 80, 70 років, це, так би сказати, 25 550 днів. Ну, комусь дано більше, а комусь багато, ще далеко не достає тих днів, і вже в вічності люди. Сьогодні якраз їдемо ми в дорозі від штату, я щось ті штати тут плутаю, не розумію, так десь туди до півдня. Їдемо з таміці і повідомляють, на Вашингтоні штаті два молоді хлопці їхали машиною і розбилися на смерть, віруючи. Молоді хлопці. І вічність. Брати і сестри, це в сім'ї де велика трагедія, це великий плач сім'ї. Знаєте, коли приходить така біда, дійсно, люди просто тираються, тому що біда прийшла в дім. Тут ми читали, в псалмах написано, навчи нас лічити дні наші, щоб набути серце мудре. Діти, коли от зараз малі діти, вони хочуть вже побідростати, хочуть показати, що вони вже великі. І в них дні просто тягнуться. Вони вже хочуть бути великими, вони хочуть бути вже дорослими. Молоді хочуть вже такі бути такі хлопці, показати, що вони крепкі, вже вони такі молодь, вони вже мужчини. Але знаєте, і ці дні, так сказати, йдуть. Але приходить, коли вже за 70 і чи за 70, навіть 60, брат, от іншого розказував, він каже, що він ще не старий. Я хочу сказати, 60 років, колись я розумів, що як 60 років, я дивився на одну сестру, 60 років, чи знаєте, було слово, і я так подивився, 60 років, 60 років, мені вже 70, от, але я думаю, дорогі мої, що то є 70, 25 тисяч і ще там трошки тих днів, як скоро вони проходять.
як скоро вони проходять. І тому, дорогі, так в наших літах вже дні не йдуть, а вони вже просто летять. Вони вже летять, летять, і вже ми хочемо щось зробити, вже не співаємо. І зараз гіркота життя приходить до дні, коли вже не можеш його зробити, а міг ще колись зробити, і робив його, а зараз просто не можеш того робити. Дорогі мої, і Мойсей молився про те, Боже, навчи нас рахувати дні наші, щоб серце мудре набути. Можливо, ми ніколи не думали про те, що про те треба молитися, що про те треба кликати до Бога, щоб Бог дав мудрості, щоб ці дні, які вимірені, їх прожити правильно. Дорогі мої, а ви знаєте, в житті різно є, що іноді не спіш сказати того, що треба було сказати, і вічність. Не спіш сказати прости, і вічність наступила. А комусь треба було сказати, я тебе люблю, а комусь сказати слово підбадьорення, і не спів сказати, а хотів ще провідати когось, а хотів ще комусь добре діло зробити, і вже не зробив, і вічність наступила. Брати, мої сестри, так ми багато бачимо. Я думаю, ви прожили вже життя, ви в тому ж є, так як і я, так як на Україні всі люди. Ми не співаємо багато речей зробити. І приходить вічність. І в нашому домі плач і голосіння, тому що наступила комусь вічність в нашій сім'ї. А ще багато ми чекали, що маєте зробити це. Дорогі мої брати і сестри, Господь нас вчить. Господь нас вчить, щоб ми, люди, вміли рахувати дні. Вміли. І тому звідки ж починається мудрість, щоб рахувати дні? І ми читаємо в псалмі написано: «Страх Господній – то початок премудрості». Страх Господній – початок премудрості. Я навожу такий простий дуже приклад. Щоб вийти на хор цей, тут є ступеньки. Перша ступенька вже ніби ближче до хору, але ще друга ще ближче, і там мало-помало, і вже до хору приходить. Брати мої сестри, перша ступенька мудрості – то страх Господній. Оцей страх Господній, який Господь нас учить, щоб ми, люди, його мали, щоб ми навчилися рахувати правильно дні нашого життя. Тому, дорогі мої, Бог нам виділив дні. Дні, які проходять, часто в марноті. Часто ми забуваємо, що в завтрашній день це вже буде, сьогоднішній вже прийшов, завтрашній буде, а сьогоднішній вже не вернеться. І те, що сьогодні було зробити, ми його, може, зробимо завтра, але вже цей день не вернеться, бо він пішов в рахунок тих днів, виділених Богом. Брати мої сестри, як важливо вникати в Боже Слово і в самого себе, тому що ми живемо в дні лукаві. Дні лукаві наступили, і ми те бачимо. Ми бачимо, створюються закони в світі. І все проти того, щоб Божий народ, Господа слави, все проти Божого народу. Я сьогодні почув таку вістку, знаєте, мене стрепенуло. Браті там почали говорити в братській, мене так воно торкнуло. На Україні рихтується закон, щоб ім'я Бога не призивалося ні в сім'ї, ні серед дітей, ні на роботі, ні в магазині. Створюються закони якісь нові. Що до чого, що то говорить? Брати, ми все то насторожує нас всіх. Насторожує нас всіх. І каже нам Слово Боже: Господи, навчи нас рахувати дні наші, щоб серце набути мудрим. Тому, дорогі мої, хай поможе нам Господь в нашому житті, щоб ми вспіли зробити все. Перше, хто ще не вступив в заповідь з Господом, приложити всі усилля, познання Його, вступити в заповідь з Ним. Можливо, хто ще тільки ходить і думає, бути віруючим чи не бути віруючим. Ну, так сказати, ну, Бога не отвергати, але й не приймати, але так ще покаже, ходити так, притуляним. Дорогі мої, поспішіть зробити. Бо ми не знаємо днів, скільки нам виділено. Ми не знаємо. Я маленьке таке свідоцтво скажу відносно себе. Коли я прийшов з армії в 67-му році, в мене було багато своїх думок, в мене було багато різних планів. Я як хлопець, з віруючої сім'ї, навіть в зібрання так ходив, раді батька.
Ну, може, хто тут теж ходить раді батька і матері в зібрання, то я вам такий маленький приклад щось скажу зараз. І знаєте, я ходив раді батьків ввечері, щоб день мене не бачили. А ввечері, коли вже темніє, я прийду із зібрання і йду, вже ніхто не бачить, бо темно. І так я собі час від часу приходив, але я Біблію читав. Вдома я читав, бо там я не все розумів, але я так читав. І от коли я так одного разу прийшов ввечері в неділю, зібрання, гості прийшли, люди дали їм перше місце, так от покликали мене, скажуть слово, бо так само їх покликали, гостей, і там служення йде, і брат просвітер каже, ну хто знає в Шумську просвітер, бо Боярський Аркадій просвітером тоді, так він каже, браті, давайте сьогодні проведемо молитвене служення, у нас гості є, бо давайте ми проведемо, давайте, і почалося молитвене служення, і молитва є така, знаєте, після молитва стає сестра, яка бачу видіння. От до тієї сестри то, до тієї сестри то, та й то, і так. А я от цікаво. Видіння. От як же так його бачать люди? Ну я не мав поняття в тому. Видіння. Потім йде до проповідників на молитві слова. От так і так, так, і так до кожного. Ну, мене дуже цікаво. Знаєте, я так аж голову підняв так слухати, слухаю, як говорять. Знову молитва. Стає сестра і каже, бачу видіння, в нашому собранні є чоловік. Розмишляє про мирське. Але приготовлена пилка і сокира, дерево зрубати із саду, не принесеш плоду. Думаю, от серйозно, комусь то. От, да. І вона каже, бачила лице того брата? І так дивиться по людях, дивиться, немає. Знову дивиться, немає. А ото той брат, то я. Знаєте, а я читав вже Євангелію, і там було слово «дерево не пронесеш, плоду зрубається». Я зрозумів, я грішний. Я закричав, люди, помоліться за мене, я йду в пекло. Я йду в пекло, помоліться за мене. Почалася молитва. Кінчилася молитва, кончилось служення. Я говорю, помоліться ще раз за мене. Може, Бог мені не простив, я ж пекло то не хочу. Знову моляться, і та сестра каже, йди, брат, якщо ти іскрено те зробив, Бог тобі простив твоє життя, але ти більше не вертайся на ту саму лінію. Але, дорогі мої, так як враг людський душ не хоче, щоб спаслася ні одна людина, він її стане разні перешкоди, він її веде до якихось спокус, він хоче ввести в якесь заблуждення. На другий же день іскушення. А в одного із моїх друзів день рождення. І він приходить до мене своїм братом з міліції. Він в міліції служив. Приходить, в мене день рождення, я хочу, щоб ти в мене був. Я кажу, ні. Ні, все, хлопці, все. А ти що, Євангеліє читає? Да. То він вже не наш. Брати і сестри, до чого я веду? Якби в нашому собранні, в даний час, дія Божа була, і от до когось таке подобне слово, як мені було, правда, і стидно було б, і не було б де подітися. Або сказати свої мішлення. Я ще багато не сказав з цього, що було, тому що в мене там були другі мішлення, от, але такі мішлення, ті, щоб там були сказати із зібрання нашому, відкрили всю суть того, про що ми думали. Молодь, ви, правда, не б хотіли б такого. Ну, ви не хотіли, щоб вашу тайну відкрили. Ну, я думаю, стидно було б, як хтось помічає таке, ну, мирське життя, мирське буття, те все. А Бог відкрив мені, і я зрозумів, мені треба глибоке покаяння. І хочу сказати, друзі мої, не іграйте з Богом. Коли ви своє життя хочете посвятити Богові, то посвятіть. Но притуленому до церкви це неможливо бути, тому що одного дня Бог викриє цю ситуацію. Тому я закликаю тих людей, які собі так байдуже. Думаю, ну треба ж яку-то віру мати, ну треба до якоїсь то церкви, де так говорить сьогодні в Україні, до якоїсь церкви треба ж належати. Другі мої, Богові не треба того. Богові треба іскре, чисте серце, покаяне, щоб прийти до нього. Тому, дорогі мої, я сказав, я читав цього псалма, оце написане слово навчи нас лічити отак наші дні, щоб набути серце мудре. Тому що одного дня ми можемо пристати перед Богом. Це може бути раптово. Це може бути сьогодні. Коли я їхав сюди до Америки, привезли мене син мій і онук на вокзал, в аеропорт.
Я її поблагословив додому назад їхати. Я кажу, не спішіть, хлопці, помаленьку їдьте, спієте, часу хватає. Вони мене благословили. Я пішов на літак, а вони поїхали додому. Приїхали додому, а я в дорозі літаком лечу. Десь там над океаном, можливо, не знаю, де я там був в ті стороні. Але я прилітаю вже в Сіетл. Діти мене зустрічають. 15 років діда, внуки не бачили. Плачуть, всі обнімають. Та я плачу. Ну, що, діти ж. Приїжджаємо додому вже, а дочка каже, тату, сядьте, візьміть себе в руки, я вам щось хочу сказати. Ви знаєте, воно так, ну, якийсь же інстинкт є чувство, що якщо так сказано, значить щось якась тривога. А що таке, доцю? Що сталося? Богдан загинув, вбило током. Брати мої сестри, і вже перед Богом, чуєте? І вже перед Богом, хто міг би замінити? Я би замінив би. І я так сказав би, сказав тоді перед Богом. Я впав на підлозі, Боже, зараз відбери мого духа, забери моє зараз життя. А хай він там стане, бо в нього двоє дітей, в нього молода жінка. Тому що моя дочка старша вдовою була, а це її, вдови, її дочка вдовою стала. І я думаю, ми знаємо, така гіркота прийшла. Боже, зараз мене забери, а його підніми. І от я вам скажу, коли Бог, який знає помисли наші, знає наше серце, звернув увагу на ті мої слова. І там мій сват, будучи ще там на Україні, молиться за мене і каже, Боже, підержи його. Молиться до одної сестри і каже, сестра, таке горе сталося в Бориса, помоліться за нього. Вона каже, зараз помолюся. І відповідає, скажи йому, те, що він говорить, хай він більше його не говорить. Хай він не каже, що забери мене, бо то моє определення. Брати мої сестри, і стала людина перед Богом. Так може бути з любим із нас. Тут ми так багато прийшли. Я дивлюся, та дорога вирує в машинах. Ти сюди, ти сюди стоїш на очах наших. Такі аварії сталися. Три машини в машину. Я там не знаю, який там кінець був. Але кожен день життя тут таке бурхливе. Не так, як на Україні. Там трошки спокійніше. Там друге є. Там хватає того, що є. Дорогі мої брати і сестри, то я закликаю кожного окремо молитися про те, щоб Бог дав мудре серце. Мудре серце. Щоб правильно рахувати дні наші. Бо що їх тих днів наших? Вони пара на малий час. Вони як дим з комина, котрий пішов. І вже він пролетів. Дорогі мої, що дні наші тут під сонцем? Вони скоро приходять. Але Бог нас покликав для того, щоб ми могли зробити все. За ті роки, скільки нам виділено, щоб ми могли зробити те, що нам належить зробити. Брати мої сестри, ми зараз всі стоїмо перед Богом. Але Бог хоче, щоб наше серце було милосердне до тих, котрі не знають Бога. Щоб наше серце було сожалівающе до тих, котрі не знають зовсім нічого про Бога. Вони можуть бути релігійними людьми, але вони Бога не знають. Сьогодні мені зустрітися прийшлося, я був зі своїми сватами в одному місці, так зустрітися з людьми, бачимо, йдуть. От ми так сфотографіруватися хотіли, хай на пам'ять залишиться фотографія. Йдуть, йде, старші такі люди йдуть, і кажуть, може вас сфотографувати, ну, на своїй мові. Ну, там зі мною були, вони знали мову. І кажуть, добре, сфотографіруйте. І так ми познайомилися маленько, оказалися. Вони кажуть, ми християни, вони на себе показують, ми християни. А кажуть, ми теж християни, ми з Мексики, християни. І ми так знаємося, почали спілкуватися, відчувся один дух. Вони, я побачив, вони люблять Ісуса. І вони багато нам сказали таких думок глибоких. Тільки Ісус. І ми повинні сказати всьому світу, тільки Ісус. Другого спасителя немає. Я собі подумав, як прекрасно, нас на Україні так роблять. Дорогі мої, навіть такі люди, ми перший раз зустріли, але вони зразу нам кажуть про Ісуса. Ми кажемо, ми християни, о, ми теж християни. Дорогі мої, часто ми любимо розказувати про Ісуса, багато говорити. Але знаєте, найкраще говорити іноді тільки і проповідувати своїм життям.
Це саме краще. Воно має великий вплив. Воно має силу на людей. А тоді їм сказати: Євангеліє, Євангеліє Ісус, читайте Євангеліє. І більше не треба переконувати. Хто не хоче, не буде читати. Одного разу, коли я був, мене трошки ще часу є, коли я був ще на Україні, мене запросили їхати в Росію, там допомогти в місто Тайшети, Іркутська область, там на місії зробити роботу. Там місце часу я робив. І знаєте, їду в вагоні, взяв російських Євангелів і думаю, ну, подарую комусь. Українські не читають, а російських багато є. Одним людям дав, другим людям дав. І тут остановка. А Росії, знаєте, там на Сибір, як їдеш, то станція від станції може бути 200-300 кілометрів. От і одна жінка буде виходити, я кажу, мені вам є подарок. Фу, прекрасно, який? Я достаю Євангеліє. Євангеліє? Не треба. Не треба мені це Євангеліє. І така нахмурена. Дитину схватили за руки, бігом в двері виходити. А жаль, кажу, а в той Євангелії написано о вас. А жаль. А сидить так дівчинка напереді, ну, років їй має 20, і каже, дядя, продайте мені Євангелію. Каже, діточка, я тобі її подару. Я її не продаю, я тобі подарую. Я її коли дав, вона так взяла Євангелію. Так до себе притулила і сказала, моя собственна Євангелія, поцілувала, я так хотіла мати Євангеліє, я так хотіла мати Євангеліє. Пусть Бог тебе благословить, через це Євангеліє, прийди к Ісусу. І вона каже, спасибо, спасибо большое. Брати, це коротенька мова, як там, я не знаю, але я святкував те, що я міг робити. Кожен із нас, ви тут вже прожили довший час, крім вас, сусіди, знають, що ви християни? Де ви живете на роботі, знають, що ви є християни, знають про те, що ви вибрали ви Ісуса. Не вибрали тимчасове тут тільки прожити. Ви вибрали Ісуса. Так, да, нам треба працювати, нам треба дбати про сім'ю. Але перше, Ісус має стояти, а Він, котрий нагородить за те, що ми зробимо Його роботу. Тому, дорогі, Бог нам дав дні нашого життя. І хто скаже, скільки ще в кому осталося? Я не знаю моїх днів. Мені вже 70. Я знаю, що вони вже менше осталось. Дуже мало залишилося їх. Але я знаю, що я прийде время, я зустрінуся з моїм Спасителем. Я надіюся не тільки з ним зустрітися, і зі всіма святими, котрі свого часу проповідували Євангелія. І там буде вічна радість. Там буде одна велика пісня, яку будуть співати всі одною мовою. Всі народи. Дорогі мої, яка то буде радість тоді? Я хотів би почути ту пісню. Є така пісня, можна у вас в церкві співають її. Якщо не співають, навчіться. А якщо співаєте, співайте її часто. Вона буде пробуджувати людські серця. Є там такі слова. Неужели, мой Бог, я останусь, когда ты за своими придешь? Дорогі мої, ви задавали собі таку думку? Чи ви задавали собі таке питання? А якщо я останусь, що тоді? Це страшне горе. Це повернути неможливо нічого. Ми тут втрачаємо на землі своїх дітей, коли відходить вічність, але в нас є надія з ними зустрітися. А тут, коли ми втратимо те саме дорогоцінне, брати мої і сестри, ми нічого не поправимо там. Вічні сльози, вічні страдання і вічні муки. Тому, дорогі, ми повинні приглянути всі цінності нашого життя і вибрати ту цінність, яка дійсно цінна. Перше, цінувати часом, дарованим Богом. І друге, крепко триматися за свого Спасителя, щоб Він довів. Бо цей рід лукавий і злий сьогоднішнє врем'я, і підступний, і так, і з такими пістами підходить. Добре, нормально, хіба тільки ти один такий? Та подивися там, і оте, ти що, не чув? Подивися. Дорогі мої брати і сестри, лукаві голоса. А Бог дав своє слово для нас, дорогоцінне слово, щоб ми в ньому перебували, ним жили і хранили Божу благодать. Молімося, щоб Боже дійство було в церкві, щоб Боже благодать дійствувала навіть
душі, котрі, так сказати, притулені, не вілялися в число церкви, але тільки не притулені до церкви, щоб Дух Святий їх відкривав, їхню наготу. Дорогі мої, зупиняться, на інший страх найде, і до Господа будуть йти. Тому молитва сильна повинна бути в кожного християнина, який пізнав путь Господній. Тому, дорогі, закликаю вас, як членів церкви, бути мудрими, нести Слово Боже в світ цей. Також закликаю, щоб були мудрі чоловіки і жінки. Чоловіки, щоб були дійсно чоловіками, визиваючи чисті руки до неба в молитві. А жінки, як сонаслідниці благодатного життя, виховували свою сім'ю в молитвах на колінах до Господа, щоб спастися діти їхні. Хочу звернутися до молоді. Молодь, Господь, Писання нам каже, ви сильні, ви перемогли лукавого, тому оправдайте це довір'я. Оправдайте, дорогі мої, дорога молодь, Бог вам вручив, старцям того не вручив, бо вони вже немощні. Вам вручив, щоб ви були сильні в цьому світі, бо ви перемогли лукавого. Докажіть ділом, що ви те зробили. Дорогі діти, я бачу, є напереді діти сидять. Вас приносили до перед Отця Небесного, щоб Ісус вас благословив. Бо Ісуса приносили до храму, вас так само приносили. Моліться за святих татів і мамів. Вони щоденно на колінах перед Богом вас несуть. Дорогі мої, цініть своїми батьками, тому що світ лукавий. Хоче одвернути тих, котрі Господу предалися, одвернутися, заліпити чимось іншим, предложити щось інше. Сьогодні ми повинні робити вибір. І, дорогі батьки, хочу сказати, можливо, хто вже втратив в своєму житті своїх дітей, можливо, не пильнували, і діти пішли в мір. Є відповідь вам на вашу молитву. Я один із свідків тих, котрі я втратив був свого сина. Були заробітки, були заботи, сім'я, діти, треба допомогти, виростають. І я втратив свого сина. Я побачив, що він вже куре, побачив, що він вже щось інше займається. Сину, що ти робиш? Тату, все, більше не буде. Тату, все. Але, дорогі мої, він продовжував далі. І я дивився на те все, кажу, сину, тебе спини Бог. Я стаю в проломі молитві, і ти зупинися. Тату, я більше не буду. І я почав молитися. У мене біля хати дім молитви. І я приходив в дім молитви, ще всі спали в хаті. І приходив отак перед кафедрою, на лице своє до підлоги. Боже! Боже, прости мені, бо з рук моїх випав він, я не встеріг. А тепер лукавий його викрадає, душу його хоче забрати. Я молився до Бога. І знаєте, Бог спинив. Бог спинив, арестували. І його, і цілу компанію, і слідство. 2 місяці під арестом слідства. Суд. А я молюся, Боже, не допусти до тюрми. Бо з тюрми вже не прийде він такий. І ще гірший прийде. Боже! Бо, і Бог, знаєте, і Бог каже, захищу. Брати, ми все, подивіться, який милосердний Бог. Каже, захищу. Почався суд. 2 дні. В компанії один із був із синів, який батько є слідователь. Я кажу, сьогодні наші діти підуть додому. Я від Господа слово мав. Сьогодні наші діти підуть додому. А він так подивився на мене, Бог би через тебе говорив. Іменно кажу, Бог мені так сказав, що сьогодні підуть додому. Через мого, бо я молився за нього, і Бог сказав, всі підуть додому. Вирок. Ні, ще не вирок. Суддя каже, прокурор, що ти там наробив? Що ти там дозволив дітей бити? Що ти там? І там прокурор, все, значить, я по-новому буду робити. Ні, каже, тут керує суддя, а не прокурор. Ви, що мали робити, ви зробили. Йдуть вони на раду, приходять, зради, суд іде і об'являють. Одному 2, одному 1 рік, а одному 3. От і що додають, як то їх називають? Умовних. Мій син, ура! А суддя підходить до нього і каже, сину, я то судді не знаю, та й жінки. Але не каже, сину, бо то в Кременці був суд. Каже, сину, ти не тим шляхом йдеш. Бач, куди тебе завело? Твій шлях. Іди тим шляхом, що батько йде, ти ніколи тут не будеш.
І я вже молюся: Боже, зупини його. Він вже додому прийшов, молюся: Боже, відкрийся, може він пізнав тебе. І одного дня йде собрання. Вибачте, ще трошки задержу часу, браття. Вибачте, так? Я вже закінчую. Нас в Польщі були гості, і проповідник проповідує. Проповідує, хто хоче піти під хрест Ісуса, хто хоче спасіння, підійдіть. Підійдіть, він вас просить. Бачу, мій син дві руки підняв, іде з балкону, там ще один, такі самі блудні сини. І йдуть і каються. Брати мої сестри, молитва. Закликаю вас до щирої молитви. Можливо, ви оставили молитву, або подумали, ну що, нічого не допомагає. Продовжуйте далі. Бог нині відповідає на молитви. Тільки моліться те щиро. Хай вас Бог благословить. Давайте ми помолимося. Попросимо Божого благословення, щоб благословив Бог церкву, молодь, дітей, браті тружачі в церкві. Та багато різного труда є. Хай Божа благодать на них зійде. Хай сила Духа Святого діє в церкві. Давайте будемо щиро молитися. Амінь.